про цей удар розпитаємо у Наталі Гуменюк, керівниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталю, ми постійно повідомляємо про обстріли Херсону, але сьогодні якось, на жаль, дуже смертельно небезпечні в буквальному сенсі ці обстріли. Відомо на цей момент, наскільки я розумію, про 4 загиблих в обласному центрі. Чи можна було уникнути такої кількості жертв при таких постійних атаках росіян? На жаль, загиблих вже більше, але дані остаточні уточнюються, тому цифр проголошувати не буду. Зауважу тільки, що дійсно треба дослухатися до рекомендацій військового командування, тому що ми усвідомлюємо ризики, які відбуваються. Треба чути заклики місцевої влади, вони не проникнені якоюсь комерцією, вони проникнені турботою про життя людей. І особливо людей з маленькими дітьми дійсно закликаємо евакуюватися, вжити заходів для того, щоб зберегти себе і майбутнє покоління, зокрема, для того, щоб далі в переможній Україні відбудовуватися. Треба розуміти, що ми ведемо контрбатарейну боротьбу, а ворог скаженіє через те, що немає ніяких успіхів. І вони, на жаль, мають можливість для себе використовувати килимове укриття обстрілами. Що вони роблять? Це використання артилерії, використання реактивних систем залпового вогню по житлових кварталах абсолютно без обрання цілей, вкриваючи цілі площі. Ну, але ми я хочу собі дозволити не можемо. Бо так, я хочу уточнити, що ви маєте на увазі під словами дослухатися, тому що, наскільки я розумію, обстріл, наприклад, епіцентру, це був артилерійський обстріл, нам це підтвердив голова військової обласної адміністрації, і тут навіть тривога б не спрацювала, тому що просто фізично не встигаєш ти втекти, коли починається артилерійський обстріл. Але треба усвідомлювати, що місця скупчення людей ворог викриває і розуміється на тому, що де збираються люди, там буде максимально, вибачте за таке слово, мальовнича картинка для нього, для того, щоб укривати артилерійським вогнем в тому числі. Тому треба усвідомлювати ці речі, намагатися уникнути місць, де скупчуються люди, дуже оперативно виконувати свої побутові справи, а найкращий спосіб дійсно евакуюватися на час такої підвищеної активності ворогів, про яку повідомляло військове командування і попереджала місцева влада. Тобто, фактично, ви рекомендуєте людям залишати Херсон, якщо вони мають таку можливість, і виїжджати зараз, поки що він є небезпечним, як і частина області. Так, треба усвідомлювати, що лінія фронту проходить вздовж річки Дніпро, обласний центр і ще низка населених пунктів, розташованих просто на березі Дніпра, є дійсно небезпечними, тому що це фактично в зоні обов'язкового ураження ворожою артилерією, мінометним вогнем, реактивними системами залпового вогню. І та робота, яку проводять сили оборони, не може повністю перекрити це вогневе ураження, оскільки на тому боці вони ховаються за мирними мешканцями. Ми не можемо у відповідь відкривати такий самий килимовий вогонь, який вкриває цілі площі. Зрозуміло. Дякую, пані Наталю, за те, що змогли до нас долучитися. А далі ми продовжимо наш ефір буквально за кілька хвилин.